Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Усім слухачам і глядачам Суспільного наші вітання. Стартує телерадіопроєкт «Між нами». Юлія Сафронова, Елла Філоненко у студії. Запрошуємо долучатися до обговорення наших сьогоднішніх тем. Вітаємо, друзі. Сьогодні говоримо про те, як побороти нелегальну зайнятість, а також про мистецтво як шлях до самовдосконалення. Долучайтесь до обговорення. 095-920-356 – студійний вайбер. Сюди можете писати свої коментарі та повідомлення. Ми обов'язково все зачитаємо нашим сьогоднішнім гостям. Ну, а доки ви міркуєте над тим, що ж поставити, які питання нашим гостям, ми почнемо з короткого блоку новин. 26 та 27 травня в районі Дніпро-ГЕСу можливе запровадження особливого режиму, у тому числі заборона руху транспортних засобів і пішоходів. Патруль може зупиняти громадян для перевірки документів та огляду речей та автівок. Причина – масштабні навчання з відпрацювання навичок на об'єкті критичної інфраструктури, а саме на Дніпровській ГЕС за адресою Бульвар Вінтера 1. Про це повідомляють в антитерористичному центрі при управлінні Служби безпеки України в Запорізькій області. Тренування відбуватимуться в умовах максимально наближених до реальних із залученням спецтехніки, тож майте при собі документи та зберігайте спокій. Запоріжжя війшло до десятки найбрудніших міст України. Дослідження проводила Центральна геофізична обсерваторія імені Бориса Серзневського. Оцінку щодо забруднення повітря дали 39 містам, визначаючи повітря міст 22 забруднюючих речовин, зокрема і 8 важких металів. Тож, згідно з рейтингом, найбільш забруднене повітря в Маріуполі, його показники перевищили допустиму норму індексу забруднення атмосфери, склавши 15,7. Слідом за ним ідуть Кам'янське 14,8. 8 та Дніпро 14,1. Запоріжжя посіло 9 місце з індексом 8. Найчастішим виявилося місто Горішні Плавні Полтавської області. Господарський суд Запорізької області підтримав позов прокуратури про відшкодування шкоди заподіяної державі внаслідок порушення вимог законодавства про охорону атмосферного повітря. Йдеться про найбільше в регіоні підприємство з переробки молока, виробництва масла і сиру, що впродовж 4 років викидало забруднюючі речовини в атмосферу від стаціонарних джерел без відповідного дозволу, завдавши шкоди навколишньому середовищу. Загалом, за підрахунками Державної екоінспекції, молокозавод завдав шкоди природі майже на 2,5 мільйони гривень. На сьогодні підприємство має можливість оскаржити рішення в суді. Це була остання новина на цю мить. Ну, а ми переходимо до першого блоку програми. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Продовжуємо програму. У лютому цього року Кабінет міністрів схвалив проєкт закону, що запроваджує поняття презумпції наявності трудових відносин. Він спрямований на те, аби вивести з тіні найманих працівників, а також подолати практику маскування працівників під ФОПів. Про це повідомляють прес-служби уряду та Міністерства економіки. Як в області триває робота зі зниження рівня незадекларованої праці, пояснить Ірина Ващіліна, головний державний інспектор відділу з питань додержання законодавства про працю, зайнятість та інших нормативно-правових актів Головного управління Держпраці в Запорізькій області. Вітаємо. Доброго дня. Тож, пані Ірино, з якими критеріями взагалі можна визначити, що це і є трудові відносини? Трудові відносини – це ті відносини, які виникають між роботодавцем та працівником, найманим працівником під час виконання певної діяльності. Що це саме трудові відносини, може вказати ряд фактів. Згідно законодавства України, трудові відносини, офіційні трудові відносини, вони повинні певним чином оформлюватись. Тобто мова йде про оформлення трудового договору, видання відповідного наказу про прийняття працівника на роботу та повідомлення про прийняття нового працівника до Державної фіскальної служби. Коли роботодавець зробив ці дії, то можна сказати, що він оформив працівника офіційно. В такому випадку на працівника розповсюджуються правила внутрішнього трудового розпорядку. Він повинен виконувати роботу згідно своєї посадової інструкції. Там у результаті отримує законодавчо визначену мінімальну заробітну плату, але вона може бути і більше, інші соціальні та державні гарантії. Ну,
мова йде про оплачувану відпустку, лікарняні у разі необхідності та інше. Тобто усі ті норми, які законодавчо закріплені в Кодексі законів про працю України. В Україні загалом розповсюджена практика, коли працівників оформлюють як ФОПів, завдяки чому роботодавець не платить податки за працівника. Крім цього, роботодавець може легко звільнити такого працівника, бо той не оформлений як найманий. А де-юре просто припиняються стосунки співпраці з ФОПом таким. Також оформлений у такий спосіб працівник не має гарантій, про які ви говорили, це відпустки, лікарняний та інше. Це порушує права працівників і законодавство, чи ні? Знаєте, дійсно, під час проведення інспекційних заходів ми стикаємося з таким поняттям, коли певна особа, яка оформлена як фізична особа-підприємець, виконує ту чи іншу роботу. Сказати, що це є маскування чи підміна трудових відносин, в деякому випадку так, а в деякому ні. Почнемо спочатку. Адже коли людина оформлюється як фізична особа-підприємець, вона має на меті або повинна мати на меті саме те, що вона буде здійснювати свою діяльність самостійно, на власний ризик і отримувати, власне, з цього дохід. Дійсно, є таке, коли працює на ФОП, а ФОП надає якісь послуги чи виконує роботи. Але слід зауважити, що люба фізична особа-підприємець, який оформлений, він сплачує за себе податки. Тому сказати, що роботодавець може звільнити цього ФОПа, це буде некоректно, адже між ними виникли договірні відносини, вони можуть бути розторгнуті. Так, дійсно, ці відносини направлені на виконання певної роботи чи надання послуг. Дійсно, ФОП не має тих державних гарантій, які визначені найманим працівником, адже це різні поняття. Фізична особа-підприємець – це особа, яка здійснює діяльність на власний ризик, це для власної вигоди, назвемо його так, для власного отримання доходів. В неї дійсно не буде цих гарантій, але вона може отримати більше. Чим більше вона отримує доходів, тим більше в неї прибутку, скажімо так. Тому це трошки різні поняття. Ну, лазівок для роботи по-чорному чимало. Наприклад, і людина на випробувальному терміні з місяця в місяць, роботодавець їй сплачує гроші у конверті і все ж таки обіцяє, що ось-ось незабаром вже її працевлаштує офіційно. За законом, взагалі, скільки може тривати випробувальний термін? Я хочу сказати, що у трудовому законодавстві поняття випробувального терміну без оформлення трудових відносин, тобто трудового договору та видання наказу, не існує. Зустрічаємо такі випадки, коли приходимо на підприємство чи до суб'єкта господарювання, і його працівник каже, я стажируюся. На наше запитання, чи оформлені з вами будь-які відносини, підписували ли ви якісь документи, він повідомляє, що ні. В даному випадку мова йде саме вже про порушення законодавства про працю, адже поняття випробувального терміну може бути лише після того, як підписаний трудовий договір та виданий наказ про прийняття працівника на роботу. Щодо строку випробувального терміну, то згідно законодавства статті 26 Кодексу законів про працю України визначені ці строки. Якщо мова йде про працівників, то зазначений термін не може складати більше одного місяця. Якщо мова йде про фахівців, то до 3 місяців. У окремих випадках тут мова йде про керівників вищого складу або про державних службовців, випробувальний термін може складати до 6 місяців. Іншого не може бути. Пані Ірино, чи потрібно виводити такі схеми і чи можна їх якось виводити в легальне русло? Саме над цим працює Держпраця спільно з іншими органами. Дійсно, це потрібно робити, адже ми усі намагаємось перейти до цивілізованого суспільства, а без легальної праці та чесної сплати податків це буде дуже, дуже складно. А які механізми використовують, зокрема, і головним управлінням Держпраці в Запорізькій області щодо легалізації трудових відносин? Я хочу сказати, що зазначене питання досить актуальне, дуже актуальне, вже декілька років ми з цим працюємо. Щодо нововведень в цьому році, в 2021 році, був розроблений паспорт неформальної зайнятості в Запорізькій області. Зазначений паспорт складений на підставі аналізу кількості застрахованих осіб, стану незадекларованої праці в області, їх динаміки та визначено найбільш ризикові сфери, де найчастіше застосовується праця осіб без оформлення. Відповідно до цього паспорту ми співпрацюємо з іншими органами державної влади.
влади. Ми спільно надаємо інформацію один одному, разом виходимо на перевірки, разом виходимо на інформаційні заходи. У нас постійно проходить превентивна робота. Ми завжди реагуємо на усю інформацію, на кожну інформацію, яка надходить щодо роботодавців, які використовують неоформлену працю, ну і вживаємо відповідні заходи. Як можна з'ясувати взагалі, що особа працює нелегально? Ви попереджаєте заздалегідь про перевірки і тоді, можливо, до цього моменту можуть і оформитися всі документи? Ні, коли ми виходимо на інспекційні відвідування, метою яких є виявлення неоформлених трудових відносин, згідно законодавства, ми не попереджаємо про цю перевірку. Ну, на мою думку, в цьому немає тоді жодного сенсу, адже так, як ви і сказали, роботодавець може оформити до приходу інспектора праці неоформлених працівників, і ми вже нічого не докажемо. А як виявляємо, то коли виходимо на перевірку, опитуємо працівників, задаємо їм питання, як давно ви працюєте, які ви документи підписували чи не підписували, що входить до ваших посадових обов'язків, в якому режимі ви працюєте. Тобто ми питаємось, намагаємось визначити, як працює працівник, кому підпорядковується, як давно працює. І вже після цього надаємо запит керівнику підприємства або фізичній особі підприємства щодо роботи зазначеного працівника. Відповідно до цього, які документи вже будуть надані, ми приймаємо рішення, чи оформлений зазначений працівник, чи ні. Держпраця продовжує штрафувати підприємців за нелегальне працевлаштування. Скажіть, будь ласка, яка статистика по області на сьогодні? Скільки оштрафували ви, скажімо так, уже підприємств? На протязі цього року в нас було здійснено більше 200 інспекційних відвідувань з питань виявлення неоформлених трудових відносин. Було виявлено більш ніж 127 осіб, які працюють без належного оформлення трудового законодавства. Дійсно, винесено більш ніж 5 постанов про накладання штрафу на суму близько 1 мільйона гривень. Але сказати, що на сьогодні ця сума надійшла до бюджету, ще не можна, адже, як правило, після кожної винесеної постанови йде оскарження у суді, і тому про це говорити ще зарано. Яке покарання передбачене законодавством за використання нелегальної праці, пояснює нам вайбером адвокат Іван Шумейко. Засади відповідальності за неофіційне оформлення працівників передбачені статтею 265 Кодексу законів про працю України, яка визначає підстави, порядок накладення штрафних санкцій за такі порушення. Так, якщо вперше було виявлено порушення, а саме якщо було виявлено, що працівник працював і був фактично допущений до роботи без укладення трудового договору, то на порушника чекає штраф у розмірі 10 мінімальних заробітних плат станом на день вчинення порушення. І якщо порушення вчинила юридична особа чи ФОП на першій, третій групах оподаткування спрощеної системи, то в такому випадку застосовується лише попередження. Але якщо упродовж 2 років порушення було вчинено повторно, то в такому випадку порушнику загрожує штрафна санкція у розмірі 30 мінімальних заробітних плат на день вчинення порушення. І це за кожного неофіційно оформленого працівника. Штрафи накладаються органами Держпраці за наслідками перевірки, або якщо в судовому порядку було встановлено факт роботи працівника, фактично допущеного без укладення трудового договору, або якщо було оформлено працівника на неповний робочий день, якщо буде встановлено, що фактично він працював повний робочий день. Сплата штрафу, вона не звільняє від усунення порушення. І крім того, роботодавцю надається пільговий час, це 10 днів з дня отримання постанови про накладення штрафу, упродовж якої роботодавець може сплатити половину штрафу і в такому випадку постанова вважатиметься виконаною. Ось так пояснив адвокат Іван Шумейко, яке покарання передбачене законодавством за використання нелегальної праці. Пані Ірино, що скажете? От те, що ви говорите, те, що говорив адвокат, про що ми чули, чи дійсно це впливає на те, що рівень показники, власне, кількості людей, які нелегально працюють, він зменшується?
Чи це нічого не доводить? Ні, я вважаю, що впливає. Я хочу повторитися, що вже декілька років ми з цим працюємо. Я, як інспектор, який безпосередньо приходить на перевірки, пам'ятаю 18-й рік, 19-й, коли ми лише розпочинали, де кожна вторе суб'єкт, кожний другий суб'єкт господарювання використовував працю осіб без оформлення. Наразі цих суб'єктів господарювання значно менше стає. Хочу зазначити, що такі штрафи, які зазначив щойно адвокат, вони стали в 21-му році, до того часу штрафи були значно суттєвіші, вони складали 30 мінімальних заробітних плат за кожного працівника. Ну, для прикладу, це було 150 тисяч за одну особу, і не було пом'якшення щодо осіб, які працюють на єдиному податку першої-третьої групи. Тобто штрафувалися усі суб'єкти господарювання, і штрафи були дуже суттєві. І, напевно, це якось вплинуло, адже дійсно зараз під час перевірок значно менше тих осіб, які працюють без оформлення. Друзі, тож оформлюйте своїх працівників, оформлюйтесь самі, адже це, в принципі, ваш захист. На цьому наголошувала наша сьогоднішня гостя, головний державний інспектор відділу з питань додержання законодавства про працю, зайнятість та інших нормативів правових актів Головного управління Держпраці в Запорізькій області Ірина Ващиліна. Перша частина програми «На часі» закінчується, але ми з вами не прощаємося. Побачимося за кілька секунд після невеличкої паузи. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Усім, хто щойно долучився до етеру Суспільного, нагадаю, це телерадіопроєкт «Між нами», стартувала друга його частина, і, зокрема, ми будемо говорити про таке. Будемо говорити про те, як мистецтво може стати шляхом для самовдосконалення. Власне, у цьому блоці. 31 травня у малій залі НСЖУ відкривається виставка учнів студії живопису Віри Устянської «Ві-арт». У зв'язку із карантином захід переносили декілька разів. Що підготували художники-аматори та якими роботами зацікавлюватимуть відвідувачів, про це та інше говоримо із художницею та керівницею студії Вірою Устянською. Вітаємо. Здравствуйте. Пані Віро, це перша виставка ваших учнів. Під час карантину планували її, але все-таки не відкрили. Давно планували, правильно? Да, ми давно хотіли провести виставку наших учнів, посмотрети, як ми будемо справитися вже в місті, окремим блоком, а не в місті з художниками запорожськими, а окремо, в окремому залі, порівняти друг друга і посмотрети, як наші роботи будуть справитися на стінах, порівняти наші успіхи і поставити плани на майбутнє. А також кожному з учащихся, я думаю, це полезно, посмотрети на себе зі сторони і почувствовати себе настоящим художником. Ця виставка – це такий, скажімо, підсумок про нинішній навчальний рік чи якийсь карантинний період? І загалом, яка основна тема цієї виставки? Що вкладали? Яку основну думку? Основна ідея, основна тема – показати хороші роботи кращих учнів за час роботи студії. Наша студія працює вже 4 роки, але були перериви, і в зв'язку з локдаунами ми закривалися кожен раз, тому що онлайн проводити заняття так, як хотілося, не вийшло. І якщо брати чистими, то робота студії наша була около 3 років. На виставці буде одна із учениць, которая была с самого начала студии, она пришла к нам со всем ребенком. Сейчас она уже учится в колледже и пишет свои картины маслом достаточно хорошего уровня. И я считаю, что работы наших учеников не аматорские, а не довольно-таки профессионального уровня. И эта выставка покажет, как можно научиться живописи профессионально на частной студии, а не в учебном заведении. Участь там всю жизнь. І можна прийти людині у будь-якому віці. У вас немає цим обмежень. Да, значить, у нас возрастне ограничення 11+. Що це означає? Чоловік має бути самотивований і вже психічно зрілим, і знає, що він хоче навчитися. Тоді його можна навчити. У навчальних програмах, наприклад, у художніх школах, там є такий певна кількість годин академічного малюнку, композиції, натюрморту, цього всього вчать. І вчать, скажімо так, як класично писати картини. От виникає питання, навчитися малювати
можна у будь-якому віці. Одна справа, коли людина хоче цього, і інша, коли в неї це виходить. Тож, чи можна навчитися малювати у будь-якому віці, чи все ж таки це має бути якийсь певний талант, людина має народжена бути з цим? Не существует таланта, но по поводу того, что человек должен родиться с этим, это, конечно, правда. Человек, когда рождается художником, вне зависимости от того, какую он профессию выбрал, он все равно вернется к тому, чтобы писать или рисовать. Потому что если ты родился художником, то это будет как зов души, и неважно, сколько тебе лет, ты все равно к этому вернешься. И как бы моя студия – это такой островок творчества. Это не просто студия аматоров, где рисуют там по картинкам каким-то. Мы создаем свои уникальные художественные работы. И не учебное заведение, в котором 4 раза в неделю занятия по количеству часов, которое необходимо. Конечно, хотелось бы, чтобы эта студия через время превратилась в какую-то школу, такую, чтобы было количество часов и был какой-то контракт на время обучения, чтобы можно было больше отдать, да, и как-то продолжить обучение, дойти до вершин, до институтских вершин. Но это пока мечты, романтические мечты о будущем. Сейчас работаю над тем, что готовлю кадры для того, чтобы можно было эту идею реализовать. Вы зазначили, что до вас приходят люди у будь-якому віці. Скажіть, будь ласка, якщо людина вже в такому, скажімо, в дорослому, у зрілому віці, вона приходить з якою метою? Аби стати професійним художником чи якось просто себе самовдосконалити? Конечно, я думаю, это самосовершенствование, это первую очередь, но я даю такие знания, которые обучают как раз профессионально быть профессиональным художником. И возраст здесь не имеет значения, это призвание. Власне, а на цій виставці можна простежити роботи від початку до моменту цього вже вдосконаленого? Я думаю, можно. Некоторые из моих учеников, которые перешли на маслом, первые их работы отличаются, допустим, от тех работ, которые они написали через год, да, участь в этой студии. И как раз вот в таких коротких отрезках уже видно уровень, и видно, я уже сравниваю их с своими одногруппниками в институте, и вижу, что в натюрморте у некоторых уровень уже институтский. Подібні виставки для ваших учнів, як ви вважаєте, це якийсь мотиватор до удосконалення чи радше просто продемонструвати свої здібності? І подивитися, як ви сказали, як будуть виглядати їхні картини у виставковій залі? Я думаю, это все сразу. И мотивация, и цели на будущее, и почувствовать себя все-таки художником. Каждый человек, когда что-то делает, он хочет чувствовать, что это кому-то нужно, и чувствовать какое-то поглаживание. Да? Я считаю, что выставки для художников, да, несмотря на то, что сейчас все онлайн происходит, должны быть выставки, чтобы художник не сдавался, а вселялся огонек, какая-то вера в себя и желание совершенствоваться и идти дальше. Взагалі виставки, от на вашу думку, вчать сприймати людей конкуренцію, адекватно сприймати конкуренцію і відстежувати те, що відбувається у колег по цеху? Обязательно. Поэтому я считаю, что групповые занятия намного эффективнее, чем индивидуальные, когда человек сидит и смотрит, когда его коллега что-то делает тоже подобное, но по-своему, подслушивает комментарии учителя, и этот процесс более эффективный, чем самому развиваться. И как бы моя цель создать такое некое новое, может быть, сообщество, движение, не знаю, как это называть, объединение людей по интересам, чтобы каждый мог развиваться сам по себе и сравнивать с своими коллегами. Это такой вот как бы момент, которого, вот, может быть, не хватало мне, да, иногда по жизни. И вот я хочу возместить, помочь своим ученикам посмотреть на себя со стороны и реализоваться как художник. Говорячи про выставку, тож, які роботи будуть представлені? Яка тематика? Як ви відібрали? І скільки загалом учасників взяло, і скільки загалом буде робіт? На выставке будут принимать 9 человек участник. Работ будет больше 50 работ. Это будет и графика, и живопись. И живопись, начиная от гуаши, заканчивая маслом. Работы будут разного размера. Всех будет объединять единственное, что это будет натюрморт. Так как мы работаем только с натурой, все по-правильному, по-честному, то мне в мастерской, конечно, передать все, как мы хотели, только возможно посредством натюрморта. Які очікування від виставки? Що хочете побачити там? Я хочу, щоб ця виставка стала таким стимулятором для дальнейшего развития, і щоб в дальнейшем каждый год можна було проводити ще такі виставки, щоб, як
просмотры, не просмотры, но художник должен все равно показывать себя людям и смотреть на себя со стороны, чтобы развиваться. У нас залишается буквально 30 секунд. Будь ласка, коли, де и сколько триватиме? Выставка откроется в Малом зале Национального союза художников Украины в Запорожье по адресу бульвар Центральный 3, остановка Фестивальная, 31 мая в понедельник. Продлится до 14 июня. Вхід? Свободный. Вход бесплатный. Отже, друзі, 31 травня запам'ятайте, завітайте у відділення Національної спілки художників України на бульварному Центральному і долучайтеся до мистецтва. Це безплатно. Друзі, ну, а крім того, ви можете простежити, як вдосконалюються інші люди, ну і, можливо, це надихне вас на самовдосконалення. Власне, про мистецтво, як можливість самовдосконалення, говорили з художницею Вірою Устянською. Це телерадіопроєкт «Між нами» звучав. Ми з вами прощаємось. На все добре. Хай щастить. Будьте здорові. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».